Федір Караманиць народився у 1949 році на Донеччині. У 71-му приїхав до Кривого Рогу, працював на шахті «Саксагань», був головним інженером на «Гіганті», згодом керував шахтою «Родіна». З 2002-го очолив Криворізький залізорудний комбінат. Із 50 років трудового стажу 48 присвятив гірничій справі. Федір Караманиць – лауреат Державної премії України за розробки ресурсної та енергозберігаючих технологій видобутку мінеральної сировини, яку отримав у співавторстві з науковцями КНУ. Сьогодні у виші відкрилася іменна аудиторія та пам'ятна дошка Федору Караманицю. Учені університету прийняли рішення на ученому совєті таку аудиторію великому гірнику України. Він має настоящі шахтерські награди. Він повний кавалер шахтерської слави трьох степеней. Ця пам'ятна дошка та аудиторія знаходяться на електротехнічному факультеті. З його фахівцями довгі роки плідно співпрацював Федір Караманиць. Перше наше знайомство було більше 40 років тому. На шахті «Гігант Глубокая» ми внедряли систему телеуправління електровозами в містах погрузки і розгрузки рудної маси. Эта система позволяла обезопасить рабочих от поражения электрическим током и одновременно позволяла увеличить производительность внутришахтного транспорта в значительном объеме. Он на протяжении всей своей производственной жизни всегда уделял этому большое внимание. Даже сейчас, спустя год, да, почти как его нет, его дело продолжается. Валерий Кожухар, Володимир Нестор. Цей день.